управлінська компанія чи ОСББ? Над таким питанням сьогодні думають усі рівняни. Адже з 1 липня в Україні набуває чинності закон, що руйнує монополію ЖЕКів. Такий закон дає українцям можливість створювати ОСББ, тобто керувати своїм будинком самостійно або обрати управителя. З цього приводу до Рівного завітав представник управлінської компанії Сівініті. На ринку дана компанія працює уже 25 років і займається обслуговуванням багатоквартирних будинків в Латвії, Литві та Білорусі. Услуги у нас управление и администрация зданиями, очистка, вывоз мусора, технический аудит и капитальные ремонты зданий. То, что попадает под компетенцию сегодняшних ЖЭКов тут, и особенно реально кто финансирует частью и городской бюджет. Як зауважує литовець, у даній компанії самі ж власники будинків накопичують собі кошти і, коли потрібно, витрачають їх. І до сих пор, як я розумію, в Україні цим займався муніципалітет за бюджет, який вони мали. Доказував, заплатив, зробили. У нас цього давно вже немає. Тобто люди копять, кожен місяць платять щось для свого дому. И там, ну, если дому ничего не случается, эти деньги накапливаются. Там, скажем, есть дома, где 10 тысяч евро накопилось уже. И если там ремонт крыши, ну, течет крыша, ее надо менять. Ее берешь, меняешь и из этих денег списываешь. Отдаешь акт, люди проверяют, ну, там, 3 тысячи договорился евро. Есть подрядчик, он поменял, и ты и списываешь, заплачиваешь подрядчику эти 3 тысячи. Либо сам сделаешь, если небольшой ремонт. Остальные остаются. Если нет этих денег, не накопил, тогда 3000 делишь на квадрат и будет большой счет. По статуту управляющей компании Сівініті відповідальність за будинок несе администратор. Если сосулки висят и люди говорят, мы не будем платить, чтобы их сбивать, мы все равно их сбиваем и все равно они платят. Ну, невозможно иначе, потому что если упадет сосулка, кого-нибудь убьет, директор идет в тюрьму. То есть, если есть администратор, он отвечает за дом полностью, общей конструкции. Потому что, ну, все люди не могут этого сделать. Ну, просто не могут. Ну. Що стосується боржників, то у Литві з ними не бавляться. Їх відразу виселяють з квартири, але не на вулицю, а шукають інше помешкання. Ціна квартири 14 була тисяч, а задовженість у нього там була, може, 12. За отопление, за воду и администратор. То есть там не только наши были. Но мы и администрировали это дело, да, его выселили. Там просто, когда его выселяешь, думай, ну, так тоже, ну, не выбрасываешь, как в Америке показывали, да, там выбросили на улицу и все. Там с думой договариваем, потому что у них очень много социального жилья в Юрмале. Ему дали квартиру, ну, город, да. Эта квартира, мы опять ее администрируем, он опять не платит. Но эта квартира уже муниципалитета, так муниципалитет за него гарантирует. Тогда, когда он опять не платит, мы опять пойдем в суд. И это от решения идти в суд до того, когда выселяешь, год просто. Представники компанії твердять, тарифи розроблятимуть відповідно до кожного міста. Адже, як зауважують, політика компанії – зробити так, щоб багатоквартирні будинки жили краще. В принципе, политика компании, если не увеличивать, чтобы это не было болезненно для жителей городов, потому что мы понимаем, что в населении есть достаточно низкий уровень и заработной платы, и пенсии. И для того, чтобы не было этого шокового, понимаете, такого удара, мы, конечно, будем подбирать так, чтобы не увеличивать, значительно не увеличивать тарифы. Ну и еще, конечно, вы должны понимать, что будет и надо. Фонд, это тоже удар. Так что в комплексе, чтобы это было для украинского жителя, чтобы это не было для них шоком. Міський голова Володимир Хомко таку ініціативу підтримати готовий. Каже, тут є накопичувальна система, тому свої проблеми власники будинків можуть вирішувати самостійно. Ви кожен місяць даєте до квартплати оцей накопичувальний фонд, який вам буде через 10 років, коли проживіть труби в підвалі, ви знаєте, що у вас вже накопичуються кошти. Чи на дах, який виходить раз в 20 років. До останнього часу у нас це робилось не за міські гроші. До останнього часу це була задача держави, і в нас були державні програми по ліфтам, по теплу, по кришам і так далі. Держава давала, ми їх освоювали. Років два кабінет Яценюка сказав, все, ребята, почалась реформа,
Ми давали ще міські гроші. З цього року все у нас в міському бюджеті, ми залишили 8 чи 9 будинків, які перейшли з минулого року, і сказали, більше капітальних ремонтів за кошти міста робитись не буде. Принципово. Помагати вам будемо. Ми даємо процент, так як от ви говорите, гранти. Ми даємо ці гранти. Але, вибачте, все рівно мусите в цьому приймати участь. Володимир Хомко наголосив, з 1 липня проведе конкурс між управлінськими компаніями, пізніше робитиме модернізацію. І щонайменше 40% з міського бюджету даватиме на капітальні ремонти будинків, але тільки при умові співфінансування з мешканцями. Ярослава Зятик, Павло Невесенко у ритмі подій.